наша команда є єдиним політичним ресурсом України, яка здатна підхопити нашу націю в цьому вільному падінні. 12 ліній прориву. І наша команда є єдиним політичним ресурсом України, яка здатна підхопити нашу націю в цьому вільному падінні. І наша команда є єдиним політичним ресурсом України, яка здатна підхопити нашу націю в цьому вільному падінні.